Слава Ісусу Христу! Ви помічали, що ми, буває, періодично вздихаємо і кажемо, яке життя важке. Кожен інтерпретує цю фразу по-своєму, але бувають періоди в нашому житті, що нам складно, буває, що нам добре, але тим не менше. І в такому світі ми живемо, да? Буває легко, буває складно. І інколи здається, що навколо нас відбувається якийсь маскарад, якась гра, і можемо неодноразово включати в собі експерти і казати, о, то маріонетка того, то маріонетка того, той грає ту роль, той грає третю, четверту, п'яту роль і тому подібне. І я хотів би сьогодні з вами над дечим порозмірковувати. І безпосередньо життя під маскою Біблія називає, як ви думаєте, яким словом? Лицемірство. І ми про це зараз з вами порозмірковуємо, якщо ця річ буде працювати. Працює, коли Поліна нажимає, не коли я. У мене здається, що увімкнено. Це ти нажала. Зараз, щоб мені було зручніше, не так вам, як мені. Ну окей, не працює, то і ладно. Так, будемо говорити про лицемірство. І попрошу, напевно, да, тебе, щоб ти далі. Я думаю, що, можливо, батарейка сіла, бо вона ніяк не реагує. Якщо є батарейки, то буду вдячний. Тоді класне, двічі. Слово лицемірство використовується в Новому Заповіті. В грецькій мові воно так описується. І має значення грати або робити вигляд. Слово лицемір в буквальному розумінні перекладається як актор. По хорошому рахунку, лицемір, він приховує своє справжнє «я». Тобто, ким він являється насправді. Він може зіграти щирість, хоча насправді абсолютно не щирий. Може зіграти зацікавленість, коли до людини підходиш і вона виглядає зацікавлено, така стурбована твоєю якоюсь проблемою і тому подібне. Хоча насправді їй далеко абсолютно не цікаво, що ти їй розповідаєш. І багато чого іншого може розіграти. І інколи трапляється таке, що люди приміряють собі ці маски. І трапляється так, що приміряєш одну, і о, вона мені непогано сидить, і на превеликий жаль, вона приростає. На превеликий жаль, вона приростає. Попрошу наступне. Ви знаєте цього чоловіка? Хто це? Хто не знає, хто це такий? Окей, добре. Наступний. Можливо, в такому образі ви розумієте і знаєте краще. І сказав свого часу він таку річ: завжди бути в масці – моя доля. Свого часу, коли була дуже популярна ця особистість, не так, як Андрій Данилко, а в своїй ролі, я думав, що це дві різні людини. Тому що інформаційний простір тоді не був, в мене телефон був кнопочний, там, щоб скачати якусь картинку або ще щось, це треба було там мікпорт якийсь там туди-сюди. Ну, це складний був час, в який я жив, інформаційний. Тобто інформація важко до мене доходила. Я думав, що це, що це дві різні людини. Як це може чоловік бути там в образі, там, в такій акторській речі? Я думав, що це одна людина. Дві людини. Насправді виявилося, і в принципі, я думаю, що багато, можливо, і в той час задавали питання, типу, що це, чи взагалі можливо, щоб це була одна особистість. Але так виявляється, що це зовсім, ну, що це одна людина. І так трапляється, що одягнеш на себе якусь маску, вона приростає. І тебе справжнього вже може ніхто навіть не побачити і не розпізнати. І з самого малочку якось так трапилось, що ми схильні до якоїсь удаваності, тобто щось себе виявляти,
Навіть можемо аналізувати по дітях. Дивишся, сидить, грається, щаслива така дитина. Але в момент їй щось потрібно. Їй не боляче, їй не погано, їй абсолютно добре. Але в момент вона змінюється. Через те, що вона бачить якусь ціль. І вона розуміє, що посмішкою вона цього не досягне. І потрібно спочатку тихенько, да, там, тату, тату. А потім бачиш, що реакції немає, і набувається. І здавалось би, хто тебе цьому навчив? Звідки ти вмієш так змінюватися? І на превеликий жаль, якщо ми над цим не пильнуємо, воно переростає з нами постійно. З чим ми стаємо старші? Я аналізую себе і розумію, що свого часу я також навчився майстерно і гарно бути в двох ролях. Бути в школі і бути в церкві. І на превеликий жаль, якщо ми над цим не задумуємось, ми можемо жити подвійним життям, не розуміючи навіть цього, або навіть не усвідомлюючи цього. Тому що воно для нас стало звичайним. Воно до нас приросло, нам там комфортно, нам так зручно. Але попрошу наступний, можна двічі нажати. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Люди одягають на себе маску, щоб зробити те, чого вони без маски ні за що би не зробили. Найбільш оманлива маска – це є маска щасливої людини. І, напевно, найнебезпечніша – це є релігійне лицемірство. І у часи Христа представники релігійного світу, вони, можна, да, нажимати, вони удавали себе праведники, вони хотіли, щоб їх бачили люди. Разом з тим, тих, хто був праведником, сповіщав Божу істину, вони розіп'яли. Наступне, про те, що ми можемо прослідкувати, що найтакі жорстокіші речі і слова були направлені саме до лицемірів, через те, що їхнє сумління, воно спалюється. І життя під маскою, воно калічить душу людини. І таке життя, воно спотворює душу. І якщо прослідкувати, можете проаналізувати себе, я аналізую себе, що від такого життя втомлююся. Від такого життя втомлююся. Я думаю, що більшість із вас, коли був ковід, то вам було комфортно в масці? Ні. Таке враження, що ти наче задихаєшся. І таке саме відчуття, воно переслідує тих, хто постійно приміряє на себе якусь маску. Ти від цього втомлюєшся, ти задихаєшся, ти не можеш бути справжнім. Бо здавалось би, я зараз побуду таким, пройде час, все стане на свої місця. Я її зніму. Мене зможуть люди побачити таким, яким я є насправді. Але на превеликий жаль, чим більше ми це відтерміновуємо, тим потім нам складніше. Тим нам складніше. Чому люди схильні одягати на себе маски і чому розігрюють в себе те, що не властиве безпосередньо їм? Є два варіанти. Перший – це страх позбавитись людського визнання. Що люди мене не будуть сприймати. Люди мене не зрозуміють, коли побачать мене таким, яким я є. Вони не сприймуть мене. Вони не будуть мене так любити, не будуть так поважати, не будуть до мене так відноситися. Я буду обділений увагою, і багато таких речей, вони вселяють людину страх для того, щоб вона була нещирою, для того, щоб вона приховувала своє справжнє, свою справжність, свою щирість. І друге – це отримати більше визнання. І таке бажання, воно було в фарисеїв, ми про це читаємо, ми про це можемо прослідкувати. Хотіли отримати більше визнання.
І оскільки ми вже згадали одну особистість Андрія Данилка, да, він би не досягнув би тієї слави, якби не був в цьому образі. І він один з небагатьох, хто в цій, в цьому образі, в такій акторській, в акторській постаті, один з небагатьох, хто потрапив в голлівудську кіноіндустрію. Не буду казати, в якому фільмі він засвітився в цьому образі. Але тим не менше, якби він не був в цій масці, або в цьому образі, він би цього всього не досягнув би, не мав би, не представляв би Україну там на Євробаченні і зайняв би якесь там певне місце. Цього би не досягнув би. І це є людське якесь визнання. Текст, який, знову ж таки, він підтверджує, що бажають люди, що бажають люди, щоб їх визнавали, щоб їх вітали на ринках, щоб звали їх учителю. І багато таких речей переслідують такі люди. І я думаю, що не важко кожному із нас зрозуміти і прослідкувати, що в основі лицемірства ключову роль відіграє орієнтація на думку кого? Людей. На думку людей. І ті, хто лицемірять, вони стурбовані тим, що подумають про них оточуючі. Що подумають про них оточуючі. І знову ж таки, ми зараз переглянемо мотиви справ лицемірів. Це описується в Нагірній проповіді. Ісус Христос описує їхні наміри, щоб прославили їх люди, щоб показатися перед людьми, щоб показатися людям. Тобто любов і повага стає важливішою за любов Божу. І слава людська важливіша за славу Божу. І найсумніше те, що це зміщення або ця пріоритетність, вона буває стирається і непомітною стає навіть для самих нас. І, знаєте, жити під маскою – це, грубо кажучи, жити в постійному страху. Знаєте, не встиг поміняти маску, і мене побачили таким, яким я є, справжнім, таким, яким я є. І, на превеликий жаль, коли люди перебувають в такому стані, вони починають навіть зневажати саму себе і втрачають радість. Радість життя. І в Йов про це говорив, а радість безбожного тільки на хвилю. Це момент. І також важливо нам, кожному, розуміти, що писано в Слові Господньому, немає нічого захованого, що не виявиться. І немає таємного, що не вийде наяву. І чим довше ми будемо перебувати в такому стані, хтось із нас, тим складніше потім буде кожному. Тим буде потім складніше. Тому що немає нічого прихованого. Немає нічого прихованого. І не хотілося б залишатися на такій сумній ноті, завершувати. Але є прості, прості звичайні поради, які необхідні для кожного із нас зрозуміти і використовувати. І найперше, це бути чесним з самим собою. Тому що ніхто з нас не є досконалий, навіть і близько немає нікого з нас досконалого. І церква – це не є місце для досконалих людей. Кожного з нас є свої певні переживання, певні є свої труднощі, з якими ми стикаємось. І Ісус, коли Він був на цій землі, Він казав чітку річ, що лікаря не потребують здорові. Кому потрібен лікар? Тому, хто має якийсь недух або хворобу. І кожен із нас, він не є досконалий, він не є ідеальним. І якщо ми це розуміємо, що поруч із нами також це не ідеальні люди, у кожного з нас є свій характер, є певні свої
переконання, певні є свої моменти. Але найперше, це потрібно бути щирим самим собою. Потім найскладніше, напевно, це бути справжнім, що ми не є кращі і святіші за інших. І наше життя – це не є змагання. Не є змагання. І єдине, з ким ми маємо себе порівнювати, з ким ми маємо себе рівняти, це є наш Ісус Христос. А Він, той, хто полюбив кожного з нас, Він віддав своє життя за нас. Він полюбив, Він усиновив, назвав улюбленими. Не за наші якісь заслуги, або ми якісь там добрі. Він прийняв нас такими, якими ми є. І Він хоче, щоб ми змінювалися, щоб ми були справжніми, щоб ми були, щоб ми були щирими. І також неодноразово ви чули, що з щирим Бог як поступає, а з лукавим? Важливо нам бути справжніми. Не тільки в церкві. Хочу зауважити, не лише в церкві. В нашому житті, в повсякденні нашому, ми маємо бути справжніми. І також важливим є це любов. Дуже важливим є любов, тому що любов, вона не здатна лицемірити. Чим більше ми любимо, тим більше люди будуть приймати наші слова. Чим буде більше в нас любові, ми не будемо критикувати, і люди це не будуть сприймати як якийсь там докір або ще щось. Люди будуть сприймати правильно, не як осудження, а як навпаки направлення. Коли в нас буде любов, ми будемо щиро проповідувати Боже Слово, і це буде змінювати людей. Якщо в нас любові немає, ми просто пропихуємо якісь принципи, якісь стандарти і тому подібне. І люди будуть це так сприймати, коли любові в нас не буде. Любов – це фабрика благодаті, яка потрібна і важлива для кожного із нас. І Ісус Христос, Він показав цю любов, яку ми отримуємо, яку Він бажає, щоб ми являли іншим. І ставши християнами, ми маємо досягати цієї любові, слідуючи за Христом, перебуваючи в Його присутності, довіряючи Йому, перебуваючи в спілкуванні з Ним. І кожна людина на цій землі, вона хоче, щоб її любили, бути улюбленою. І це є важливо для кожного із нас. А любов, вона лише тоді перебуває, коли ти відбуваєш або перебуваєш в взаємовідносинах, в тісних взаємовідносинах. І коли ці відносини будуть в тебе і в мене на хорошому рівні з Ісусом Христом, Він буде навчати нас цьому. Як правильно робити те чи інше. Не для того, щоб зіграти якусь роль, а щоб бути справжнім, Він буде цьому навчати і буде цей потенціал розкривати в тобі і в мені. Також віра у Христа – це не просто те, що ми говоримо або робимо. Це наша стає природа. Коли ми стаємо християнами, це стає нашою природою. Не просто зовнішні якісь атрибути, приклеїти рибку на автомобіль – або зробити статус там в Фейсбуці, в Інстаграмі, або ще десь, що я християнин. Просто зовні, просто видима якась річ. Віра – це значно глибше. Це не просто сказані слова, або щось таке. Це значно глибше, значно більше. І це все відбувається в порівнянні, наскільки ти близький з Богом. Наскільки гарні в тебе взаємовідносини з Богом. Тому що в Його присутності, в Його святості змінюємось ми на краще. І справжнє непідробне життя зі змістом і метою приходить від спілкування з Ісусом. Тому в мене є побажання для кожного із нас. Любімо, будьмо чесні з собою, будьмо справжніми. Тому що ми потрібні один для одного. Щирі. А разом з тим ми потрібні нашому
Господу. Тому хотів би, щоб ми піднялись на ноги і попросили в Бога сили, тому що для цього потрібно сили, щоб ми не схилялися до якоїсь удаваності або акторської гри, але щоб Божа благодать, Божа любов, вона діяла в нашому житті.